10 травня у лісі поблизу села Радванці відбулося урочисте відзначення 70-річчя героїчного бою вояків УПА із загонами НКВС, який відбувся 28 квітня 1945 року. Завдяки вмілому командуванню в цьому бою по-геройськи загинуло лише 5 вояків УПА. Втрати ж окупантів перевищували в десятки разів. Проведення пам'ятного заходу зініціював та організував член проводу Радехівської станиці вояків ОУН і УПА Володимир Гуменюк. На місці командного пункту встановлено символічну дерев'яну альтанку, котру змайстрував житель Радванців Богдан Шиба. Матеріали на альтанку безкоштовно надало державне підприємство «Радехівське лісомисливське господарство» за сприяння нововитківського лісництва. Біля альтанки встановлено таблицю «Пам'ятка героїчних боїв загонів УПА» разом з текстом історичної довідки про цей бій. Достовірний історичний матеріал про героїчний бій загонів УПА в лісі під Радванцями зібрав і опрацював Володимир Гуменюк. Він же виступив перед учасниками заходу з історичною довідкою. Захід провів голова Радехівської станиці воїнів ОУН і УПА Зиновій Твердохліб. На необхідності відновлення історичної правди про українську повстанську армію наголосили у своїх виступах голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак, голова Радехівської районної ради Василь Антонюк, депутат районної ради Марія Климочко, представники Радехівської і Червоноградської станиць Всеукраїнського братства вояків ОУН і УПА. В заході взяли участь священники отці Володимир і Петро Микицюки та радванцівський парух отець Тарас Красильников. З патріотичними піснями і віршами виступили народний хор села Яструбич під диригуванням Василя Марценюка, радванцівські та яструбецькі школярі, хор ветеранів УПА з Червонограда. Свої вірші про героїв УПА прочитав Зиновій Федорук з Павлова. В заході взяли участь місцеві учасники та очевидці тих буремних подій – гості з навколишніх сіл і Радехова. Активісти з Радехівської громадської організації «Правий сектор» продемонстрували учасникам заходу спорядження, тренувальну зброю сучасного воїна Збройних сил України і деякі прийоми ведення бою. Гості із села Старий Добротвір постали перед присутніми в амуніції та зброї вояків УПА. Світлини до цього сюжету зробив методист відділу освіти райдержадміністрації Володимир Брановський.